Ресторан арабської кухні «Шам» розташувався у Пушкінському парку. Лаконічним і ласкавим звукосполученням «Шам» жителі Близького Сходу називають столицю Сирії – Дамаск. Очевидно, що давши таке тепле ім'я ресторану, хазяї мали намір відтворити для українців атмосферу далекого і люблячого дому. Східний зал вабить жарким мангалом, по всі сторони від нього намети з балахінами із невагомих східних тканин. За східним залом випливає більярдна. Досягти кульмінації відпочинку можна, перемістившись у великий бенкетний зал із сценою, діджейським пультом і танцмайданчиком. Щосуботи тут проходить дискотека. Любителі спокійного відпочинку можуть розташуватися на червоних кріслах і, покурюючи ароматний кальян, спостерігати за східними красунями, що виконують танець живота. Головним козирем закладу є арабська кухня. Почати трапезу можна із східних закусок – хумуса, лабне. А також тут власноручно випікають східний хліб. Багато назв можна почути вперше – мутабаль, бабагануш, мухмара, лабне і фете. Варто скуштувати ці екзотичні комбінації букв на смак. Шам – місце яскраве, позитивне і легке.